Руйнування дороги по вулиці Шміта поблизу станції Нова розпочалося не сьогодні і не вчора. Цей процес тривав кілька тижнів. Невелика ямка перетворилася у справжню траншею. Проїхати і не черкнути днищем автомобіля тут просто неможливо. Легковушки намагаються об'їжджати її по узбіччю. Маршрутні автобуси теж якось маневрують. Водночас процес просідання ґрунту не припиняється. У мерії кажуть, як тільки дізналися про цю проблему, створили спеціальну робочу комісію. Сьогодні утром виконуючий обов'язки міського голови Галина Олександровна зібрала комісію в составі всіх зама і в составі всіх руководителів комунальних підприємств. Значить, це були теплосети, горводоканал. І було прийнято рішення во избежание неприятних історій, значить, произвести вскриття. Вскриття траси, посмотреть, що там. Начальник комунального підприємства управління міського господарства стверджує, як тільки спеціалісти розберуться, у чому ж причина просідання ґрунту і які комунікації проходять у цьому місці, будуть вирішувати, що робити далі. Саме головне, щоб не було води. Якщо не буде води, то значить буде засипка, проведено відновлення траси. Якщо вдруг якісь непредвидені ситуації, значить будемо приглашати, мабуть, якісь определені спеціалізовані організації, які дадуть заключення, які підкажуть, розкажуть, що там. Дільницю автошляху, на якій проводяться зараз ремонтні роботи, тимчасово перекрили. Всі необхідні узгоджувальні документи із працівниками ДАІ мають. Користуючись можливістю, наша знімальна група вирішила ще раз проїхати і по основним автодорогам міста. Треба зазначити, що вулиця 40 років жовтня, як була проблемною, так поки що нею і залишається. Тут зроблено тільки половина наміченого. На сьогодні ремонтні роботи тут також не ведуться. А от на вулиці Свердлова ми побачили працюючу техніку. Дорожники почали знімати верхній шар старого асфальтного покриття. Викликає турботу і стан дороги на вулиці Дніпропетровській. Через велике транспортне навантаження та постійний рух великовантажівок біля кожного світлофору тут утворились напливи асфальту. Водночас прокоментувати, які роботи зараз тривають у місті та розповісти про їх обсяги, представники міської влади не змогли. Начальник житлово-комунального відділу, як і вчора, цю розмову знову перенесла на завтра.